Береги ТЕСи вирішили прибрати від сміття, чагарників та всілякого непотребу хустяни, котрі живуть неподалік, а також школярі. Зокрема, в учнів старших класів Хустської загальноосвітньої школи номер 2 і виникла ідея долучитися до акції «За чисте місто», що діє на теренах Хуста вже не перший рік. Я вважаю, що треба допомогти своєму місту, так підтримати чистоту в рідному місті. Потрібно проводити такі акції. Я хочу, щоб Хуст став чистий, Україна взагалі була чиста. Сьогодні ми будемо на кухні, ми строїмо такі як туалетні кабінки, переодягальні кабінки, прибираємо, щоб не було борщовиків. Ангеліна – гандболістка, грає за збірну Закарпаття, однак сьогодні вона разом з напарницею старші на кухні. Дівчина зізнається, коли добряче попрацюєш, то і їсти хочеться. Тому подбали і про це. Загалом дівчатам подобається брати участь у подібних заходах. До прикладу, Надійка прибирає засмічені ділянки рідного краю далеко не вперше. Я долучилася до цієї акції як волонтер. Я хочу, щоб ТЕСа наша була чиста і щоб люди відпочивали на чистих пляжах. Краще чистота, чим там мусор і все таке. Треба частіше проводити такі заходи прибирання. Якщо дівчатка порилися на польовій кухні, збирали сміття, згрібали залишки мотлуху та сухого гілля докупи, то хлопці робили іншу чоловічу роботу. Менші вирубували чагарники, а старші постійно щось майстрували. Щоб можна було то спокійно пройти і було чисто все. Ми вирішили, що дуже би добре благородити наше місце відпочинку. Це Притисянську територію, місце від одного пляжу до другого пляжу, яке вже досить давно не прибиралося. І зараз ми вирішили тут поставити вбиральні, перевдягальні, зробити якісь лавочки поставити, поставити такі, щоб збиралося сміття, зібрати все мусор, що який тут було, трошечки, чим можемо, тим хочемо допомогти нашому місту. Зрештою, і діти, і дорослі разом зробили чимало роботи. Пляж також прибрали. Працювали одночасно в кількох місцях впродовж 2 днів, розповіла організатор групи. Було десь около 20 дітей. Чому я говорю? Тому що почали підходити діти із менших класів. Тут я взагалі зовсім малий волонтер. Навіть не знаю, скільки років тому хлопчикові, який прийшов. Але всі, хто почув в цьому районі, в мікрорайоні, що тут проводиться ця акція, вирішили всі підключитися.